Радий вас вітати. Я пастор Андрій Тищенко. Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день Божою присутністю. Продовжуючи тему про покірність, неможливо не згадати про людину, яка, підкорившись Богу, врятувала цей світ від погибелі. В посланні Буття, 8 розділ, 20-21 вірш написано: «І влаштував Ной жертовник Господу, і взяв із всякої худоби чистої, із всіх птахів чистих, і приніс у всепалення на жертовнику. І відчув Господь приємні пахощі, і сказав Господь Бог у серці своєму: не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського – зло від юності його. І не буду більш знищувати все живе, як я зробив». Прокляття за гріхи людські настільки посилилося, що на землю прийшов всесвітній потоп, під час якого загинуло все живе, крім сімейства Ноя та тварин, які врятувалися у ковчезі. Після річного плавання ковчег зупинився на горах Араратських. Вийшовши з ковчега, насамперед Ной спорудив жертовник і приніс Богові жертви. Ці жертви сподобалися Господу. І він пообіцяв, що більше не проклинатиме землю за людину. А Ной та його сімейство знов отримали Боже благословіння, яке звучало так само, як і попереднє. «Плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте землю, володійте нею, володарюйте над рибами морськими, над звірями, над птахами небесними, над усякою худобою, над усією землею, над усякою твариною, що плазує по землі». Через свою покірність Ной не тільки зберіг життя людей, птахів та тварин, а й повернув втрачене через непокірність Адама і Єви благословіння. Навіть втрачене благословіння можна повернути, але для цього треба підкоритися Богові. Якщо ви втратили благословіння в одній з сфер свого життя, ви можете його повернути, підкорившись Богові. Амінь.